Jugador más rápido, el Dinamo. Puede ser Дерлі. Jugador más lento. Впевнений, що один із воротарів. Жора. Mejor pase en el campo. Нам не вистачає гравців із чудовим пасом, але найкраще, на мою думку, має Сидорчук. Сидорчук. El tiro más duro. Багато хто із гравців може добре вдарити, але найбільш потужний удар має Ярмоленко. El trabajador más en el entrenamiento. Одразу важко сказати. Молоді гравці, напевно. Особливо Шепе. І más perezoso. Наступний. El más grande bromista. Досі я не розумію російську, тому Антуниш і Дерліз – це дві людини, з якими я спілкуюсь найбільше. El mejor bailador. Bailador? Son algunos chicos también de... Звісно, це хтось із представників Парагваю або Португалії. У цих країнах дуже добре танцюють. Можливо, вже хтось із українців? Mejor vestido. В Динамо всі добре вдягаються, навіть так важко і сказати. Можливо, все ж це Антуниш. Peor vestido. Дерліз. Más ruidoso. Кум. Гарпш. Más hablador. Él también. Теж він. І менш hablador. Менш hablador. Можливо, це я. Не дуже добре ще спілкуюся з багатьма. Або все ж таки кадр. Він спілкується тільки англійською. В команді майже ніхто не говорить цією мовою. Який новий месь, Надія Касир.